Друзі, всім привіт! Якщо ви думали, що знаєте все про фаршировані перці, то цей рецепт переверне ваші уявлення. Забудьте про звичайні фаршировані перці. Сьогодні я їх готую у вигляді апетитних кілець. Вони не тільки виглядають ефектно, а й мають неперевершений смак. І секрет не лише у формі. Начинка настільки ніжна й соковита і ароматна, що ви захочете готувати цю страву знову і знову. Приготування я почну з начинки, тому спочатку наріжу цибулю. Цибулинки в мене сьогодні маленькі, вага їх всього приблизно 100 грамів. Цибулю наріжу невеликим кубиком, а потім, додавши на сковорідку трохи олії, обсмажу її. Робитиму це я до легкого її зарум'янення та прозорості. А тим часом наріжу гриби. Грибів мені знадобиться небагато, всього лише 300 грамів. Нарізатиму я також невеликими шматочками. І необхідно пам'ятати, що гриби після приготування вдвічі зменшаться в об'ємі. Цибуля вже готова і я викладаю в неї гриби. Гриби я готуватиму доти, доки не випарується вся волога. Тепер підготую перці. Я обрала для себе кольорові, яскраві. Перці необхідно нарізати кільцями завтовшки 5-7 мм, видаливши серединку з насінням. Ось такі кільця в мене вийшли. Таким самим чином я наріжу всі 3 перчини. Нарізавши весь підготований перець, я повернусь до тих частинок, які я відрізала, так би мовити, залишків. Їх я наріжу також дрібним кубиком, такого ж приблизно розміру, як і цибуля. І потім усю цю красу я також відправлю до нашої засмажки. Грибочки саме приготувались, дивіться, рідини вже зовсім немає. Тому я сміливо відправляю туди перець і тушкую ще декілька хвилин. Сіль та перець я буду додавати вже в готову начинку, тому зараз знімаю з вогню і даю трохи охолонути. Тепер мені необхідно нарізати куряче філе, і для цього я його трохи підморозила. Це значно полегшить роботу, тому я вам теж раджу так зробити. Нарізатиму спочатку слайсами, потім смужечками. І вже потім ось таким невеликим кубиком. Звичайно, можна перекрутити і через м'ясорубку, але повірте, друзі, так смачніше. Тепер починаю збирати начинку, для цього куряче м'ясо складу до миски. Далі наріжу невеликий шматочок твердого сиру. Звичайно, можна його також натерти на терці, я пробувала і так, мені більше сподобалось кубиком. Сир відправляю до курки. Також додам свіжої зеленої цибулі, вона надає страві надзвичайної свіжості. Її також перекладаю до начинки та додаю смажені овочі з грибами, які до того часу саме охололи. Тепер підсолюю за смаком, я додала таку добру чайну ложку з гіркою солі та перець, в мене суміш перців. Все ретельно перемішую та залишаю хвилин на 10, щоб овочі та м'ясо набули смаку спецій. Через 10 хвилин до нашого, так би мовити, фаршу необхідно додати 2 яйця і добре їх вмішати. Потім я додаю 2 столові ложки борошна. Все добре перемішую та начинка готова. На розігріту сковорідку я додаю 2-3 столові ложки олії та викладаю кільця перцю. В мене вміщується за один раз 4 штучки. Потім за допомогою ложки наповнюю заготовки фаршем та трохи притискаю.
Накриваю кришкою та обсмажую 4-5 хвилин з кожної сторони. Через 4 хвилини я їх перевертаю. Перевертаються вони добре, нічого не випадає. Та знову обсмажую під кришкою 4 хвилини. І коли час пройшов, я їх витягаю та обсмажую наступну партію. Залишки сиру чи овочів на сковорідці я рекомендую прибрати після кожної партії, щоб вони потім не горіли. Тепер знову все повторюю доки не закінчиться начинка та перчики. Ось і все, друзі, наші неймовірно смачні фаршировані перці кільця готові. Ви тільки подивіться, які вони апетитні, соковиті, ароматні, з ідеальною начинкою, яка просто тане в роті. Якщо ви ще не вирішили, чи варто готувати, то однозначно варто. Це не просто страва, а справжня кулінарна знахідка, яка здивує ваших рідних та друзів. Готуйте із задоволенням, експериментуйте та радуйте себе і своїх рідних. Смачного, друзі!